Морська безпека України. В Одесі відбулася американсько-українська конференція з метою створення спільної робочої групи, яка забезпечуватиме порядок на Азовському Чорному морях. Серед основних проблем морські прикордонники назвали порушення морського права, ресурсовидобувну діяльність на континентальному шельфі України, а також будівництво Керченського мосту Російською Федерацією. В першу чергу це обрисувати загрози, які існують на сьогоднішній день, чим вони покликані. Далі, організувати міжвідомчу взаємодію і при цьому виключити дублювання функцій. І наша сьогоднішня конференція – це така перша платформа для нашої подальшої співпраці, може, навіть на шляху реформування окремих відомств. Our goal is to work with the government of Ukraine to support its sovereignty over its maritime domain, to promote cooperation among the various services having some sort of interest in maritime safety and security. We're here to work with the State Border Guard Service as one of our primary contacts within the government of Ukraine, but we also work with all the other